Край важливий закон про національну безпеку. Ми його будемо підтримувати. До другого читання багато правок. Зокрема, я вам наведу такий факт. На 6 березня призначено новий тендер на продаж частот 4G. Національна комісія з питань регулювання ринку зв'язку. Компанії, які допущені до цього тендеру, три російські компанії. Власники яких – російські олігархи. Американці проти цих російських олігархів запровадили санкції. В Україні їх допускають до 4G-зв'язку для того, щоб монополізувати повний вплив на отримання інформації, на засоби телекомунікації, зв'язку і так далі. Я вчора підписав звернення до прем'єр-міністра, до секретаря Ради нацбезпеки і оборони Турчинова з вимогою, по-перше, перенести цей тендер, а по-друге, щоб російські олігархи не заробляли в Україні. Тому що коли американці запроваджують санкції проти російських олігархів, а ми їм в Україні віддаємо засоби зв'язку і телекомунікації, а це в тому числі і питання оборони, безпеки, зняття інформації з каналів зв'язку. І все це прямим ходом іде із Києва у ФСБ в Москву. І ніхто на це не звертає уваги. І це повна монополія російських компаній на телекомунікаційному ринку України, що безпосередньо впливає на ситуацію з безпекою, з обороною і з життям військовослужбовців. Тому що через канали комунікацій можна зафіксувати по апарату перебування будь-якого військовослужбовця, прослухати, зняти інформацію і так далі. І влада, розказуючи на словах, що вони захищають національні інтереси України, на ділі дають можливість російським компаніям придбати 4G-ліцензії і отримати монопольний вплив на комунікації в Україні. Я стверджую, що це становить пряму загрозу національній безпеці України, життю і здоров'ю українських громадян, в тому числі військовослужбовців. І я вимагаю від уряду, від Нацкомісії з питань регулювання зв'язку, від Ради національної безпеки вжити всіх заходів для того, щоб захистити національний інформаційний простір, телекомунікаційний простір і життя людей від впливу російських спецслужб. Дякую вам. Да, можете прокомментировать.